На водоймах області облаштовують штучні нарестовища. В Миколаєві розпочався фестиваль американського кіно. Доброго ранку, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Олександр Гордієнко. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. На Миколаївщині триває облаштування штучних нарестовищ на Південному Бузі, Інгулі та Софіївському водосховищі. Як відбувається цей процес та яка його мета? Далі у сюжеті. Катер відходить від берегу. На борту співробітники рибоохоронного патруля. Борт рухається вздовж Південного Бугу. На місці призначення на іншому човні вже працюють колеги водних патрульних. Штучні нарестовища значно покращують процес відтворення водних біоресурсів та підвищують ефективність нересту. Значні зміни клімату, вплив людини призвели до зменшення запасів рибних в річках. Тому Миколаївським рибоохоронним патрулем проводяться заходи з поліпшення умов нересту. Вздовж лінії очерету простягається мотузка з буями, до якої з інтервалом від 50 см до метру прив'язується гілля сосни. Штучне нарестовище встановлюється на водоймах в місцях, там, де низький рівень рослинності. Такі гнізда забезпечують оптимальні умови для нересту, коли риба відкладає ікру на плавучих таких гніздах, вона утримується на однаковому рівні, на глибині однаковій, що дозволяє збільшити шанси на відтворення риби. Сосна забезпечує плавучість, гілля знаходиться на одному рівні. Під час нересту окуні, тарань, коропові відкладають ікру саме на плавучих нерестовищах. Процес нересту буде поліпшений в першу чергу за рахунок того, що дані нерестовища будуть промиватися раз на 2-3 доби, і ефективність викльовування з ікри молоді риб буде поліпшена. Програма нерестовища на обласному рівні запроваджена рік тому. Це результат співпраці рибоохоронного патруля, місцевої та обласної влади. Кошториса цього проекту немає. Це запроваджено на рівні, будемо так сказати, ініціативи громади. Тому ми перші кроки робимо, як завжди, безкоштовно, для того, щоб залучити громаду і зробити це більш фахово, більш гідно на сьогодні, щоб це все виглядало, не залучати бюджетні кошти до цієї справи. В Південному Бузі понад 3,5 тисячі нерестовищ вже встановлено. Планують більше 5. Трохи менше буде в Інгулі та менших водоймах. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївській муніципальній виставковій залі розпочався 9-й фестиваль американського кіно «Незалежність». Протягом тижня організатори продемонструють 6 документальних стрічок. Розпочинають серію показів фільм «Світ під твоїми ногами». For me there's a big difference between reading about a place in a book and being there in person. What it feels to stand in front of it, to touch it, to discover something about it. Світ під твоїми ногами. Про людину, яка за 6 років обходить всі вулиці Нью-Йорка просто пішки, і як ця перше бажання просто обійти вулиці переросло у дуже великий проект. Кінофестиваль організований за підтримки посольства Сполучених Штатів Америки в Україні. Традиційно він відбувається у Києві. Цього разу приїхав до Миколаєва.
Для нас дуже приємно проводити цей фестиваль у Миколаєві. Фестиваль в Києві, фестиваль незалежного американського кіно, який так і називається, «Незалежність», проводиться вже 9-й рік, але в регіонах ми почали працювати недавно. І для нас дуже важливо, звичайно, показати, як виглядає Америка, справжня Америка, не така, яку ми уявляємо собі з художнього кіно, а така, яка вона є насправді і для жителів інших міст України. Показ фестивальних стрічок некомерційний. Цих кіноробіт немає у відкритому прокаті. Ми, власне, з дітьми вивчаємо англійську мову, але не тільки. Вивчаємо американську культуру, американські цінності. І сюди прийшли для того, щоб побачити не голівудську Америку, яку вони, звичайно, можуть побачити в будь-якому фільмі, але побачити щось таке наближене до дійсності. Я сподіваюся, буде цікаво, тому що перший фестиваль, точніше перший в цьому році, який ми показували нове українське кіно, то ми не очікували просто такого відгуку в миколаївців. Тому я думаю, ці фільми також є дуже, дуже цікавими. Причому ми показуємо їх в оригіналі з субтитрами, тому це така маленька принада для тих, хто вивчає англійську. Фестиваль триває з 11 по 16, тобто кожного дня з четверга по вівторок. В будні дні ми стартуємо о 6, у вихідні о 5. Тривалість фільмів десь близько години, тобто це не повноцінний фільм, який там йде в кінотеатрах, десь годинка і все. І потім ще невеличка дискусія. І поки це все, наступний випуск новин дивіться рівно о 8. Далі продовжується прямий ефір програми «Новий день». Не перемикайтесь.